одержав полон в Оленівській в'язниці. Наступний матеріал про прикордонника з Маріуполя Андрія. Чоловік з важким пораненням 3 місяці перебував у нелюдських умовах. Військовослужбовець уже пройшов курс реабілітації та зараз разом з сім'єю проживає в Івано-Франківську. Свою історію розповів нашій Тетяні Дадак. У цивільному житті Андрій працював у Маріупольському порту, а потім служив прикордонником у рідному місті. Після повномасштабного вторгнення чоловік обороняв завод «Азовмаш». 9 квітня Андрій отримав важке кульове поранення у ногу. У той час військові вирішили спробувати прорватися з оточення. Навіть там свої машини обмальовували зетками, ветками, щоб проїхати через їхні блокпости. І приблизно в 5 ранку я бачу, що ми зупиняємось і заїжджаємо в якийсь ангар. Я кажу, що трапилось? І нам кажуть, що нашу колону впереді дуже розбили, ми попали під засаду, ні води, ні їжі не було. Авіація по цьому ангару скидає дуже великі 2 бомби. У нас повністю ми бачимо небо і починається близький контакт з ворогом. Тобто наші хлопці, які були ще не поранені, вони захищали наше це приміщення, але прибігли і сказали, ми повністю в оточенні. Так Андрій опинився в полоні, в Оленівській в'язниці. Всіх пропускали через дубинки, через опитування, через якісь побиття. Це дуже важко. Ніяких нормальних умов. Казали, ви нікому не потрібні, вас ніхто ніколи не обміняє. Там Зеленський сказав, що ви всі предателі, що вас всіх посадять, коли ви вийдете. У в'язниці рана Андрія ніяк не гоїлася. І саме це прикордоннику врятувало життя. Мене хлопці розбудили, сказали, в тебе велика лужа крові під тобою, я навіть це не почув. Вони мені оказали медичну допомогу, в цей день вже по дню прийшов лікар. І я йому це все розказав, він подивився мій гемоглобін, сказав, ти дуже слабкий, я буду розмовляти з керівництвом цієї Оленівки, щоб тебе госпіталізувати. У лікарні було трохи легше. Принаймні, хворих годували та тримали у теплі, каже Андрій. У травні окупанти підготували полонених на обмін. Та зробили це лише для того, аби зняти шоу для російського телебачення. Пригнали куча військових, куча преси, нові автобуси, посадили нас в ці автобуси. Ми від'їхали буквально 300 метрів від лікарні і простояли 2 години. Потім нам заходять і кажуть, хлопці, коротше, Україна від вас відмовилась, повертаємось назад в палати. Із дружиною Андрію зв'язатися не дозволяли. Про те, що коханий у полоні, Марія дізналася з відео пропагандистського донецького каналу. Мені подруга пише, вона залишилась в Маріуполі ще під окупацією. І вона каже, Маша, мені по телевізору, я, по-моєму, Андрія твого бачила. Я говорю, скинь мені цей ролик. Вона мені зробила фотографію з екрана. І каже, це його несуть. Я говорю, так. Повернувся додому Андрій 29 червня під час великого обміну важкопоранених. Нереальне відчуття, тому що там півдня, навіть 2-3 дні було, що ти не мог повірити, що реально ти вільний, ти можеш спокійно вийти до своїх друзів, поспілкуватись. Тобто це нереальне відчуття. Тобто для мене це як 2-й день народження. Він мені подзвонив в червні. Ви знаєте, це такі непередаваємі емоції. Просто я думаю, тільки зможе людина зрозуміти, та, яка це пережила. От ці жінки, коли яким виходить чоловік з полону, тільки вони можуть мене зрозуміти, яка то радість, коли твій чоловік повернувся. Після реабілітації чоловік продовжує службу, а у вільний час допомагає дружині розвивати сувенірний бізнес.